Прощавай, кварто! Нацбанк вилучає монети в 25 копійок. США не згодні. Америка не братиме участі в міжнародних розробках вакцини проти коронавірусу. 77-й венеційський. Який український фільм цьогоріч покажуть на фестивалі? Актуальні та важливі події дня. Оглянемо у випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. 2495 нових випадків зараження коронавірусом зафіксовано протягом доби в Україні. 51 людина померла, одужали 1015. Оперативні дані, як завжди, навела РНБО. Найбільший добовий приріст у Києві – 332 інфікування. І як заявив сьогодні мер столиці Віталій Кличко, місту загрожує інфекційний вибух. Адже тутешні підприємці та відвідувачі кафе і ресторанів почали масово нехтувати елементарними правилами безпеки. Так, за словами Кличка, протягом минулого тижня групи контролю за дотриманням протиепідемічних вимог здійснили 380 перевірок столичних ринків, закладів громадського харчування і торгівлі. І кожен п'ятий заклад працює з порушеннями. Кабмін перейшов на роботу в режимі онлайн з огляду на епідеміологічну ситуацію в країні. Про це на засіданні уряду повідомив його очільник Денис Шмигаль. Нагадаю, у понеділок прем'єр-міністр заявив, що так званий адаптивний карантин в Україні можуть продовжити і після 31 жовтня. Це пов'язано з очікуванням чергової хвилі епідемії. На жаль, небезпека COVID в Україні залишається стабільно високою. Про це свідчить статистика, яку ми бачимо кожного дня. Для забезпечення безперебійної роботи Кабінету міністрів України я вважаю за необхідне ухвалити постанови про можливість проведення засідань уряду в режимі онлайн. Нацбанк виведе з обігу ще одну монету – це 25 копійок. Від 1 жовтня кварта припинить бути грошима, втім, ще протягом 3 років монети можна буде здати у банки. Нагадаю, вже 2 роки НБУ поступово вилучає монети. В забуття вже пішли 1, 2, 5 копійок. Про старі нові гривні і не лише. Дивіться в економічному огляді від Геннадія Вівденка. Від 1 жовтня в Україні вийдуть з обігу банкноти старих зразків, надруковані до 2003 року. Про це на 24-ту річницю запровадження національної валюти – гривні – повідомили в НБУ. Застарілі купюри всіх номіналів вилучатимуть та утилізуватимуть. На сьогодні їх у загальному обігу менше, ніж 2%, і ними практично не послуговуються. Насамперед активно виводитимуть паперові гроші попередніх поколінь номіналом 1 та 2 гривні, а також 1-гривневу монету жовтого кольору, виготовлену до 2018 року. Надалі НБУ планує скоротити кількість номіналів банкнот і монет до 12 замість колишніх 17. Дизайн монет від 1 до 10 гривень може змінюватися. А монета в 25 копійок наразі відійде в минуле. В Центробанку стверджують, що це не створить незручностей для громадян. Все це, перш за все, про спрощення готівкових розрахунків. І, звісно, про економічну доцільність для як для держави, для Національного банку, так і для учасників готівкового обігу. 25 копійок. Чому настав час? Наразі ці монети не розмінюються. Мінфін сумлінно виконав свої зобов'язання перед зовнішніми кредиторами, повернувши їм загалом 2 мільярди 100 мільйонів доларів. З них 3/4 – погашення державних облігацій України, випущених ще 2015 року. Плюс 400 мільйонів доларів – виплати за відсотками міжнародних позик. Україна наразі вдало розраховується з інвесторами за зовнішніми боргами, незважаючи на війну на Сході та пандемічну кризу. Виконання українських зобов'язань перед міжнародними фінінституціями особливо значуще на тлі цьогорічних дефолтів у таких країнах, як Ліван та Аргентина. На держпідприємстві «Антонов» повідомили, що виготовили перший літак Ан-178 без російських комплектувальних. За словами гендиректора літакобудівного заводу Олександра Лося, 2/3 спецобладнання для літака надійшли із Сполучених Штатів Америки. 1/3 – вітчизняного виробництва. Ан-178 – перший літак серійного виробництва, виконаний у рамках ухваленої програми імпортозаміщення через воєнну агресію Росії, розпочату 2014 року. Геннадій Вівденко, новини телеканал «Інтер».
Євробляхери мітингують, а Київ стоїть у заторах. Водії автівок на євро-номерах фактично заблокували сьогодні центр столиці, влаштувавши акцію біля парламенту. Власники вишикували десятки машин вздовж вулиці Грушевського і вимагали ухвалити закон про доступне розмитнення. Нагадаю, перше про розмитнення заговорили ще 2 роки тому, коли таких автівок було приблизно 1,5 мільйона, тож парламент зобов'язав зареєструвати всі євробляхи. Майже 4 місяці діяв пільговий період, коли розмитнити автівки можна було з 50-відсотковою знижкою. Після цього ще кілька разів відтерміновували штрафи, але, схоже, бляховоди чекають не доступного розмитнення, а безплатного. Адже за пільговий період 2018 року власники легалізували лише 217 тисяч автівок із завезеного, за різними даними, майже 1 мільйон, а від початку 2020 року лише 2. Українські екоактивісти занепокоєні ситуацією на одному з озер Київщини. Там щодня фіксують загибель живності в забрудненій нечистотами водоймі, а на пляжі вже кілька днів жодного відпочивальника. Чому, знають мої колеги. От самі можете побачити, каналізація чистої води прямо впадає в озеро. Озеро називається Земснаряд, місто Ірпінь. Саме в цьому озері кілька днів тому почала масово гинути риба. Раки повзали просто на берег. Місцеві жителі розповідають, усе через нечистоти, які безконтрольно потрапляють до водойми. Ось ця вся калюжа, яка утворилася внаслідок того, що протікає з колодязя каналізації, вона от безпосередньо впадає от в озеро. Один з місцевих журналістів заговорив про скидання нечистот у місцеве озеро ще взимку минулого року. Каже, каналізація не контрольована, бо приватна. І ця приватна каналізація банально спускає каналізаційні викиди по дамбі між двома озерами. Вдалося дізнатися, що цією каналізацією користуються підприємці, жителі гуртожитків, ну і, скажімо так, частково приватний сектор. Активісти скаржаться, такі скиди відбуваються систематично. Спочатку в річку Бучанка, а з неї потрапляють в озеро. Після чергового забруднення в червні екозахисники зробили аналіз води у водоймі. Показники вмісту аміаку і важких металів були перевищені в десятки разів. Цього разу почала гинути живність. Зараз активісти активно візьмуться і пройдуть по всьому руслу річки Бучанка і знайдуть всі можливі осередки зливу нечистот до річки, тому що, я ж кажу, це лише перший дзвінок, але фактично вже початок вбивства екосистеми. Наступними будуть качки, а тут водяться в тому числі червонокнижні лисаки, близько 10 особин постійно тут гніздиться. Мор риби у забрудненому озері зафіксували і профільні держструктури. Було проведено дослідження рівня кисню у даній річці. Рівень кисню складав приблизно 0,1% від того, що має бути. Тобто, взагалі дивно, що там риба на даний час живе. Якщо нові аналізи води покажуть високий рівень забруднення, місцеву владу зобов'яжуть розібратися з проблемою. Однак активісти приписам не надто вірять і збираються рятувати озеро самотужки. Зокрема, хочуть застосувати універсальну сорбувальну суміш, яка істотно знизить токсичність шкідливих речовин у водоймі. Анастасія Старовит, Вадим Свиридонов, новини, телеканал Інтер. Скандал через забудову археологічної пам'ятки не вщухає в Черкасах. Ще навесні будівельна компанія вирішила знести висотку прямо на території охоронної зони і при цьому знести сторічну споруду. Дозвіл приватникам видало міське управління архітектури. Лише після протестів містян забудовник зупинився. Однак відмовлятися від своїх планів, схоже, не збирається. Англійський газон і величкий ставок з карасями. Ще й року не минуло, як Олександр Кузаєв завершив ремонт у своєму будинку. Та виявилось, про спокій можна лише мріяти. За парканом розгортається масштабне будівництво. Це все зносить дерева, зносить старовинний будинок і буде 8-поверховий будинок жилий. Забудовник майже 5 років тому викупив цю ділянку зі старовинним будинком, а цієї весни отримав від управління архітектури містобудівні умови для зведення багатоповерхівки. І це попри те, що споруда занесена до реєстру нововиявлених пам'яток архітектури, а земля під нею – археологічна пам'ятка. Саме на цьому місці розташовувався перший замок старовинних Черкас, тож –
Висотні житлові забудови тут навіть на генплані міста не знайдеш. Саме для цього будинку за адресою Байди Вишневецького, 2, термін безстроковий. Тобто кожен новий власник повинен підписати такий охоронний договір. Вікторія показує охоронний договір на споруду. Обласне управління культури вже не раз надсилало його забудовникові. Як власник він має опікуватися станом пам'ятки. Але, каже жінка, плани приватника зовсім інакші. Вони обіцяють зберегти вхідну частину. Не зберегти, а просто повторити. Тобто розберуть повністю і потім знову складуть. І саме цікаве, що на проєкті видно таку табличку, на цьому місці стояла пам'ятка архітектури. Навесні містяни виступили проти знесення будинку та забудови старовинного узвозу. Місто свою помилку начебто виправило. Наказ про видання приватника містобудівних умов на цю ділянку скасували. На сьогоднішній день немає законних підстав починати будівництво. Всі причетні повинні бути покарані до цього. Я думаю, що повинні правоохоронні органи якраз втрутитися і займатися цим питанням. Та попри це, забудовник анонсує найближчим часом початок робіт. Тому на захист будівлі та узвозу містяни знову вирішили відповісти своєрідною акцією протесту. Такий відкритий опорний концерт на підтримку архітектурної пам'ятки влаштували черкаські митці. Це чудові локації і для туристів, і для музичних туристів. Це місце, яке мало би об'єднувати людей. Тим більше, що в Черкасах це центр Черкас. Якщо ж забудовники після цього не схаменеться, люди обіцяють уже силом міць блокувати початок робіт. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси. Далі до подій на Східному фронті. Російські найманці на Донбасі знову свідомо ігнорують режим припинення вогню. Напередодні поблизу Водяного та Мар'їнки противник випустив кілька неприцільних автоматичних черг, а біля Майорська окупанти атакували з протитанкового гранатомета. Сьогодні зранку ворожих обстрілів на передовій не зафіксовано. Крім того, повідомили у штабі, нині військові допомагають локалізувати 3 пожежі у прифронтовій зоні у Попаснянському районі і неподалік Новолуганського. Останні новини з фронту в Ігора Левенка. Ставлять коптерами, дистанційно ставлять ПОМ-2, це російська міна, відносно нова. Заміноване перемир'я – тиха і підступна тактика, яку ворог нині активно використовує. Гучні калібри ніби й мовчать, та війна набула іншого змісту. Діє методом розтяжок, вона розкидає в різні сторони. Тому може постраждати не тільки, як наші військовослужбовці, може страждати і цивільне населення. Околиці тимчасово окупованої Горлівки. Ось вона, як на долоні. Протистоять окупантам на цій ділянці фронту наші морські піхотинці. Хлопці кажуть, відколи вони з'явилися тут російським маріонеткам. На тому боці постійно мариться наступ українських військ. Голова так званої Донецької республіки розказує, що ми кудись прокопались, зокрема наш підрозділ вперед, і що 3-го числа він прийде розбирати наші позиції. Ми чекаємо, приходь. В окопах нас супроводжує ось цей боєць. Олексієві 24, із Маріуполя. Народився і виріс у тому самому мікрорайоні Східний, який у січні 2015-го градами розстріляли російські окупанти. Іменно в мій дом, іменно в мій під'їзд, тільки в 9-й етаж попало. А я на 2-му вже. Олексій тоді ходив ще до школи, почав допомагати армійцям, записався у волонтери, а потім і сам пішов воювати. Каже, не міг вчинити інакше. Належить до маріупольських футбольних фанатів. Вони стали на захист України. Нашого маріупольського ультрас футболу парні пішли на фронт. Дуже багато ми серед фанатів дружили, і дуже багато з інших фан-движень, і хлопці погибли. І за 2 рази з хлопцями ми грали в місті. І от в цьому направленні у мене тут товариш погиб, Саша. Ну от тепер я тут. І Олексій певен, окупантів зі своєї землі він неодмінно спровадить. І тоді із синьо-жовтим прапором знову вболіватиме за національну збірну в Донецьку. Ігор Левинок, Василь Синіцин, Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер.
Продовжуємо випуск. Російського опозиціонера Олексія Навального отруїли новічком. Про це йдеться у прес-релізі німецького уряду. Тести, проведені у спеціальній військовій лабораторії, показали, що у крові пацієнта є нервово-паралітична речовина із тієї ж групи. Нагадаю, новічком 2 роки тому отруїли колишнього російського шпигуна Сергія Скрипаля та його доньку. Навальний досі перебуває у комі в лікарні Берліна, Шеріте, туди його перевезли 22 серпня з Омська. Російські медики заявляли тоді, що отрути в організмі Навального не виявили. Фейсбук видали в російську мережу фейкових акаунтів. 13 облікових записів та 2 сторінки вербували журналістів для написання статей сайту «Мирні дані». Головна мета – розпалити міжрасовий конфлікт напередодні президентських виборів у США та, зокрема, підірвати авторитет кандидата Джозефа Байдена. Акаунти пов'язані з російським агентством інтернет-досліджень. Цю організацію, наближену до російського уряду, звинувачують у втручанні в американські вибори 2016 року. У Білорусі почали судити журналістів та учасників протесту 1 вересня. Загалом, за офіційними даними, напередодні затримали 128 осіб. Деяких, за даними правозахисників, вже заарештували на термін від 5 до 15 діб. Підтримати колег до будівлі суду в Мінську прийшли кілька десятків працівників ЗМІ. До загальнонаціонального страйку підприємств долучилися працівники білоруської залізниці, а також нафтопереробного заводу у Мозері. Вони написали відкриті листи з вимогою провести нові президентські вибори. Водночас триває мітинг студентів у Державному лінгвістичному університеті. Кілька осіб там затримали. Ще майже 260 тисяч людей у світі напередодні захворіли на коронавірус. Загальна кількість інфікованих наближається до 26 мільйонів. Із них 2/3 одужали, понад 860 тисяч померли. Найбільше нових випадків зараження в Індії – 78 тисяч. На другому та третьому місцях, відповідно, США та Бразилія – майже по 42 тисячі інфікованих. Складною залишається ситуація в Аргентині, Колумбії та Іспанії. Коронавірус передається повітряним шляхом. Китайські науковці спростували думку, що його можна підхопити лише, коли хвора людина кашляє або чхає поряд. Учені провели дослідження у погано вентильованому автобусі. Протягом подорожі, що тривала менше ніж годину, від інфікованого чоловіка без маски та без симптомів хвороби заразилися 23 людини. Це 1/3 від загального числа пасажирів. Вони сиділи спереду та в кінці салона. Це вказує на значно більший радіус поширення вірусу, ніж вважали раніше. Сполучені Штати Америки не братимуть участь в міжнародній програмі COVAX із розробки та розповсюдження вакцини проти коронавірусу. Про це заявив прес-секретар Білого Дому. В адміністрації Трампа вважають, що Всесвітня організація охорони здоров'я, яка координує програму, корумпована, і раніше Трамп уже заявив навіть про вихід Сполучених Штатів з неї. ВООЗ стежить за дотриманням стандартів при розробці вакцини та опікуватиметься справедливим розподілом препарату після його затвердження. Натомість Трамп готовий витратити більше коштів, аби препарат проти COVID-19 відповідав стандартам, які встановить Департамент охорони здоров'я США. Наразі 2 тамтешні лабораторії почали 3-й етап тестування вакцини. Усі на щеплення від грипу. Німецькі лікарі закликають жителів країни вакцинуватися проти сезонного грипу, бо невідомо, як поведеться цей вірус, коли зіткнеться із COVID-19. Кому рекомендують захиститися передусім, розкаже Тетяна Логунова. 25 мільйонів доз цього року німецький уряд закупив рекордну партію вакцини від грипу і планує замовити ще, щоб охопити щепленнями якнайбільше жителів країни. З жовтня, коли традиційно починається сезон грипу, інфекціоністи чекають з острахом, адже цьогоріч грип активізується в умовах епідемії коронавірусу. Особливо зараз, коли в нас циркулює ковід, дуже важливо уникати захворювань, які вражають дихальні шляхи та легені. Якщо є хвороба, проти якої існує вакцина, треба зробити щеплення, принаймні, щоб уникнути подвійного інфікування. Захиститися від грипу рекомендують насамперед тим, хто в групі ризику або чия робота пов'язана з великим потоком людей. Це вчителі, медики, водії громадського транспорту та працівники будинків для літніх людей.
Вкрай важливо, аби щеплення зробили люди старші за 60 років, жінки на другому триместрі вагітності і ті, хто має хронічні захворювання. Переймаються лікарі з двох причин. Вони не знають, як поведеться грип, коли зіткнеться з коронавірусом. І сумніваються, що навіть німецькі лікарні впораються з подвійним напливом пацієнтів, хворих на грип і ковід. Щеплення від грипу в Німеччині безплатне. Його покриває страхова компанія. Вакцинуватися можна у сімейного лікаря, починаючи вже із цього місяця. Наразі головне завдання медиків – переконати противників вакцинації, які побоюються, що щеплення від грипу може ослабити організм і зробити його вразливим до ковіду. Ні, це не так. Щеплення від грипу можна робити навіть в умовах пандемії. Це не зробить організм вразливішим, навпаки, захистить від грипу або його тяжкого перебігу. Але, звісно, не врятує від застуди коронавірусу. Тож і після вакцинації не слід забувати про санітарні норми. Тобто носити маски, дотримуватися соціальної дистанції та уникати натовпів. Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». 77-й щорічний міжнародний кінофестиваль стартує у Венеції. Єдиний захід такого рівня, який проведуть в умовах карантину. Чому організатори вирішили ризикнути і яке українське кіно побачить в Італії цьогоріч? Про це далі в сюжеті. Кіно буде. Венеціанський кінофестиваль розстеляє червону доріжку. Масштабні приготування тривали на вулицях острова Лідо останні кілька тижнів. Відвідати Венеціанський кінофестиваль – це щось неймовірне. Навіть не можу дібрати слів. Це просто дивовижно, надзвичайно дивовижно. Це перша та єдина міжнародна кіноподія цього року, яка відбудеться наживо, а не онлайн. Очолить журі Венеціанського фестивалю австралійська актриса Кейт Бланшетт, постійна гостя заходу. До Венеції прибули десятки іменитих зірок, проте значно менше порівняно з минулими роками. Голівудські зірки, приміром, потрапити не змогли зі США, в'їзд заборонений. Довкола червоної доріжки акторів уперше не зустрічатимуть ані фанати, ані фотографи. Кожному гостю і зірка і глядачам робитимуть тест на ковід, а в кінотеатрах половина місць залишиться порожніми. Організатори запевняють, пауза в кінематографі під час пандемії – це поштовх до нового осмислення мистецтва загалом. Кінофестиваль – це справжній сюрприз після закриття всіх кінотеатрів на такий затяжний період. Це можливість почати з чогось справді важливого. За право отримати «Золотого лева» боротимуться 18 стрічок. Відкриє конкурс картина «Лаці» італійського режисера Даніеле Лукетті. Романтична драма про справжні почуття, вірність і біль зради. Не омине 77-й Венеціанський фестиваль і українське кіно. «Погані дороги» – дебютна повнометражна стрічка Наталії Ворожбит. Це фільм про реальні історії українських військових і жителів Донбасу, які живуть по різні боки барикад під час війни. Ми не можемо дозволити собі й далі жити в умовах карантину. Треба відкривати кінотеатри, знімати і показувати нові фільми. Ця подія стане випробуванням. Якщо вона буде успішною, ми зможемо влаштовувати і інші фестивалі. Час повертатися до звичного життя, хоча й за нових карантинних обмежень. Триватиме кінофестиваль до 13 вересня. Тоді оголосять володарів «Золотих левів». Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Ну, а тим часом у Римі теж показували кіно. У парламенті Італії показали документальний фільм про нацгвардійця Віталія Марківа. Про це повідомили в МВС України. Авторі стрічки «The Wrong Place» – не те місце – спілкувалися зі свідками, а також картографами та балістиками. Та з'ясували нові факти, що підтверджують відсутність будь-яких доказів провини українського нацгвардійця Віталія Марківа в загибелі італійського фоторепортера та його російського перекладача. Учасники презентації сподіваються, що матеріали фільму сприятимуть неупередженому розгляду справи в суді другої інстанції, що почнеться в Мілані 29 вересня. Нагадаю, нацгвардійця Віталія Марківа засудили в Італії на 24 роки ув'язнення. Україна заперечує причетність бійця Нацгвардії до смерті репортера Андреа Рокеллі і його російського перекладача Андрія Миронова, які загинули у травні 2014 року поблизу окупованого тоді Слов'янська. Це всі повідомлення випуску. Нагадаю, що рівно о 20-й на вас чекатимуть подробиці. Не пропустіть їхній випуск, а ми з вами побачимося о 17:40 завтра. На все добре.